Сьогодні перед приміщенням, де мала відбутися чергова сесія Сумської міськради, зібралися тренери спортивних шкіл та батьки, чиї діти займаються на стадіоні «Авангард». Їм стало відомо, що на сьогодні на сесію мали винести проєкт рішення про передачу стадіону на баланс новоствореного комунального футбольного клубу «Суми». Батьки питають, чи зможуть після цього займатися їхні діти. Це сумський стадіон «Авангард» сьогодні. Нині тут тренуються легкоатлети та футболісти. Діана Гончаренко – кандидатка в майстри спорту з легкої атлетики. Готується до чемпіонату України, який має відбутися в травні у Львові. Згадує, як прийшла до легкої атлетики. Я спочатку займалась професійною акробатикою, але коли мене там не дуже виходило, я вирішила, що краще я буду займатися чимось іншим. І мене віддала вчителька з фізкультури на легкоатлетику. Сказала, що в мене повинна вийти. В останні роки в мене добре виходить на чемпіонатах України виступати, призові місця приблизно перше-друге. Тренер Діани Олександр Торяник говорить, як готуються до змагань в умовах карантину. Нам пішли на зустріч члени збірної команди та резерв збірної команди України, займається, може займатися безперешкодно. Та діти, які готуються на чемпіонати України, це по обласної дитячо-юнацькій спортивній школі, їм теж дозволили тренуватись на цьому стадіоні, тому більш-менш без проблем. За словами Олександра Торяника, в цій групі займається близько 40 дітей. Борис Папушенко тренує найменших. Також через карантин заняття проводить тільки з тими, хто тренується перед змаганнями. Так, Ксенію Марченко Борис Папушенко готує до виступу на першість України з багатоборства, яка має пройти у Чорноморську 14-15 травня. Вона в мене виграла в жовтні. Оце, що був в жовтні, ми в Тростянці, першість області з кросу, вона в мене виграла в першість серед спортивних шкіл. На якій дистанції? На 500 метрів. Ну, у нас рік вже, 9-й рік народження. Може бути, надіємося, що щось покаже в майбутньому. Головний тренер муніципального футбольного клубу «Суми» Валерій Куценко готується до виходу спортсменів на полі. У нас 20 футболістів, і ми готуємося. Сьогодні у нас передігрове заняття, підготовка к завтрашньому матчу з СК «Каховка». Ми граємо в чемпіонаті аматорському. А це площа Незалежності, де на 9-ту годину, час, коли мала початися сесія міськради, зібралися батьки юних спортсменів та тренери. Всього близько 40 осіб. Виноситься проєкт рішення, хоча насправді його ще ніхто не бачив, про передачу на баланс футбольного клубу «Суми», комунального підприємства «Футбольний клуб «Суми», яке нещодавно було створено, саме інфраструктури стадіону «Авангард». Батьки природньо занепокоєні, тому що футбольний клуб «Суми» – така мильна бульбашка, яка створилася тільки зовсім нещодавно. Вона навіть юридично ще не оформлена як комунальне підприємство. Вони занепокоєні тим, що немає прозорості цього питання. Насамперед, ніхто не збирався, ні представників спорту для всіх, як на кого на балансі цей стадіон, ні спортивних школ, ні мера, які б зацікавлені були в цьому питанні. Перш за все, хотіли, щоб поле залишилось у нейтрального балансоутримувача стадіону, тобто спорту для всіх, для того, щоб всі види спорту спокійно і гармонійно могли займатися своїми видами на стадіоні. Діти спортивної школи можуть залишитись вообще футболісти поза межами цього футболістського, тому як на сьогодні ми не знаємо, які плани у ФК «Суми», які задачі у ФК «Суми» і чи будемо ми якось співпрацювати. А саме головне, що який час нам нададуть на цьому футбольному полі, взагалі чи його нададуть. За деякий час до мітингуючих виходить заступниця міського голови, що відповідає і за спорт, Віра Мотричко. Що сесії не буде, міський голова, вроді би, з підозрінням на ковід. Плануємо після свят зустрітися на території школи з представниками команди, де ми опрацьований той договор, які пропозиції надасть школа і команда, щоб там були враховані всі ваші зауваження. І заключаємо поки що договір, який потрібна команда з ДСШ. Поки що ніяких рішень на сесію про передачу не виноситься. Дане питання міським головою знято. Директор комунального міського центру «Спорт для всіх» Євген Гонтовенко телефоном сказав. Стадіон знаходиться на балансі міського центру.
Хоча там в оперативному управлінні частина приміщень знаходиться у школи Суми і школи Голубнічого з легкої атлетики. Ну а далі все ж питання в тому, як передавати. Якщо погодинну оренду, то я не бачу тут якоїсь особої проблеми. Якщо в господарські ведення, то тоді дійсно можуть залишитися без стадіону діти. Питань нема по школам. Питання тільки по футбольному клубу, який зараз не має ні договору, нічого. А як вони займаються у вас? Півтори години на добу. Директор ФК «Суми» Артем Линник відмовився від коментарів телефоном, пославшись, що 5 травня має відбутися зустріч з представниками батьківських комітетів, де всі спірні питання має бути вирішено. Ігор Сільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми. На сьогодні на «Авангарді» відремонтовані тільки поле, частина приміщень. Трибуни для глядачів демонтовані. Нагадаю, у грудні 2014 року міський голова Олександр Лисенко обіцяв, що місто за 2 роки реконструює стадіон. За реконструкцію приміщень стадіона «Авангард» заплатили фірмі «Федорченко» близько 10 мільйонів гривень за роботи впродовж 2017 року. У 2018 році роботи призупиняли через виявлення порушення працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. В липні минулого року тендер на реконструкцію футбольного поля з штучним покриттям виграло товариство «Міленіум Спорт» з ціною 11,7 мільйонів гривень. Нині, за словами Євгена Гонтовенка, планують провести утеплення приміщень стадіону, оскільки вони промерзають взимку.